Америка виходить із Ради ООН із прав людини. Про це повідомила посол США в Організації Об'єднаних Націй Нікі Хейлі. Каже, що таке рішення ухвалили, оскільки жодна із країн не набирається сміливості приєднатися до Америки в боротьбі за реформування цієї організації. Раніше Сполучені Штати довго погоджували вийти із Ради ООН із прав людини за умови, якщо її не реформують, і звинувачували орган у тому, що він антиізраїльський. У свою чергу, Ізраїль підтримав таке рішення Америки. Також додам, що відповідне відомство створили у 2006 році, і воно повинно слідкувати за можливими порушеннями, які вчинив Ізраїль на окупованих палестинських територіях. У свою чергу, Вашингтон хоче усунути це питання із порядку денного.